продають у 200 країнах. Відомий на весь світ газований напій однаковий на смак і в Марселі, і в Африці, і в Кореї. Кожну секунду в світі випивають 8 тисяч склянок Кока-Коли. Історія цього напою описана в книгах, але незважаючи на це, рецепт його приготування залишається однією з найбільших загадок світу. Відомо, що колу винайшов хімік Джон Пембертон із Атланти у 1886 році. До складу напою входили ваніль, цукор, лимонний сік, екстракт горіха коли і кущ коки, що містить кокаїн. Пізніше, як тільки-но стали відомі небезпечні властивості цієї наркотичної речовини, її прибрали з рецептури, залишивши пам'ять про інгредієнт лише у назві напою. Спочатку цей коктейль продавався тільки в аптеках у вигляді сиропу, і лише в подальшому його стали змішувати з газованою водою. Повний рецепт, написаний рукою Пембертона, зберігається в особливому сейфі, і тільки дві людини з вищого керівництва компанії мають доступ до нього і можуть відкрити сейф тільки в присутності один одного. Секретний сироп привозять з центрального заводу, ось тільки ні коки, ні коли в ньому вже давним-давно немає, і вже потім в нього додають інші домішки. Сьогодні на етикетці вказано склад: кофеїн, цукор, карамель, фосфорна кислота, вуглекислота, аспартам. Як вам такий набір синтетики і цукру? Карамель у складі напою – це хімічна суміш аміаку, цукру та сульфітів. Досить шкідливе з'єднання. Саме безвредне вещество, яке знаходиться в Кока-Колі, наверное, это все-таки углекислота. То есть газированный напиток, он сам по себе не очень полезен, потому что он повышает кислотность желудка. І все ж це не заважає нам насолоджуватися ним. Кока-кола протипоказана і невимовно шкідлива людям з такими захворюваннями, як виразка, гастрит, діабет. Здавалося б, банальні речі. Хоча і здоровій людині пляшечка шиплячого напою ніякої користі не надасть. Після прийому по організму ударяють 10 чайних ложок цукру, а це добова норма. Забагато, але зате смачно. І не нудить тільки тому, що позиви пригнічує фосфорна кислота. Он же газированный напиток, и углекислота, которая содержится в Кока-Коле, она также, в общем-то, немножко уменьшает эти сладкие ощущения. Через 20 хвилин в крові підстрибує інсулін. Печінка цукор перетворює на жири. Есть исследования, когда подопытным животным давали этот продукт, и они погибали от ожирения, потому что их органы чувств настолько были возбуждены, и они возбуждали очень сильный аппетит, и животные просто системно переедали. Після 45 хвилин тіло підвищує вироблення гормону дофаміну, який стимулює центр задоволення. Кока-кола ще й бадьорить за рахунок високого вмісту кофеїну. Зникає сонливість. Більше ніж через годину виводяться цинк, магній, калій з кісток та натрій. А низький рівень калію в крові – це також апатія, м'язова слабкість і втрата апетиту. Більше ніж через півтори години людина стає млявою і дратівливою. А зараз експеримент. Додаємо в колу звичайне молоко. Відбувається цікава хімічна реакція. Фосфорна кислота напою вступає в реакцію з білками молока. Це створює трикальцій фосфат і водень. Так виглядає майбутній остеопороз. Беремо цей дивовижний напій і йдемо на вулицю. Цікаво дізнатися реакцію прихильників коли. Ви вживаєте її часто, так? Так, кожного дня, майже. Майже кожного дня? Майже кожного дня, так. З одним напоєм ми з'ясували, в мене є ще один. Як ви гадаєте, що це за напій? Навіть не знаю. Якщо пофантазувати? Чесно, не знаю. Ну, я вас трішечки, може, розчарую, може, навпаки, це Кока-Кола. Але з додаванням молока. І те ж саме у нас відбувається в шлунку, коли ми її випиваємо. Все одно буду вживати, але може трошки менше. Як ви гадаєте, що це за напій? Квас чи ні? А чого він зроблений, цей квас? З хліба. Дрожжі. Тобто вам схоже, що тут дріжджі і хліб, так? Ну, дрожжі, вроді. Я вас розчарую, це та сама Кока-Кола, яку ви так полюбляєте вживати, але з додаванням молока. Вона просто зварилася і те саме відбувається в нашому шлунку після того, як ми її п'ємо. Вас якимось чином налякує, зупиняє чи ні? Да. Чесно, да. А чи будете ви надалі вживати цей напій? Да. Ви полюбляєте Кока-Колу? Звісно. За що ви її любите? Не знаю. За вкус. Сладке. Ви кажете, що це що? Квас. На квас бачу. А ви кажете, що це? Кока-кола. А чому вона стала такою? Нема ще.
Домашня. Домашня кока-кола. Якщо у вас буде таке в шлунку, вас це не бентежить, ви будете продовжувати пити? Так. Да. Похоже на із груші, що то таке. Я вас засмучу, це теж кока-кола, але з додаванням молока. І те саме відбувається в нашому шлунку після того, як ми її вип'ємо. Вас це не хвилює, що вона не корисна і протипоказа? Хвилює, ну не особо. Тобто ви будете не надалі продовжувати вживати кока-колу? Поки що так. Є в цьому напої і корисні якості. Цей продукт знаходиться у американських поліцейських обов'язково в бардачці, для того, щоб смивати сліди крові з мостової. В качестві передоперационної підготовки і пристерилізаційної обробки інструментарії використовується замачування інструментарія в цій жидкості. А ще цей вибуховий коктейль використовують як миючий засіб для видалення іржі і накипу, для зачистки контактів автомобільних акумуляторів та додання блиску унітазам. Якщо ви положите кусочок м'яса в кока-колу на сутки, то через всього лише 10-12 часов ви увидите достатньо странні змінення. А це ми зараз і перевіримо. Кока-кола добре розчиняє кров і м'ясо, як показали експерименти. Цьому, зокрема, сприяють фосфорна і лимонна кислота. Звичайно ж, вирішуйте самі, пити кока-колу або використовувати її для господарства.